Браконьєрство на 1 мільйон гривень. Зловмисники були затримані наприкінці березня. На Миколаївщині заарештували групу лісових браконьєрів. Опалювальний сезон завершився. В принципі, опалювальний сезон облтепленерго пройшло без аварійних ситуацій. Яким він був для Миколаєва? Книга-мандрівка. Сподіваюся, що воно знайде відгук у читачів. Яким фортецю Півдня зобразив відомий просвітницький проєкт? Сьогодні четверте квітня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Катерина Рубташ. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях – далі. Росіяни обстріляли 3 громади Миколаївської області, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Минулої доби о 17:30 зафіксовано влучання ударного дрону «Ланцет» за межами населеного пункту Коблівської громади. Також вчора надвечір агресор завдавав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Окрім того, що вдень увечері та вночі ворог гатив по території Куцурубської громади. Постраждалих немає. Росія у ніч на 4 квітня масово атакувала Харків шахедами. Фото і відео ударів опублікували харківська ОДА та ДСНС. Перший шахед поцілив по житловій триповерхівці близько 1:00. Зніс дах і обвалив перекриття верхнього поверху. Коли рятувальники працювали на місці прильоту, стався повторний удар. 3 надзвичайників загинули на місці. МВС вже оприлюднили їх імена. Ще один безпілотник поцілив по багатоповерхівці за кілька кварталів, зніс зовнішню стіну та зруйнував декілька квартир. В одній з них загинула жінка. У Харківській обласній прокуратурі повідомили, що окрім загиблих є 12 поранених – рятувальник, поліцейський, медсестра та 9 цивільних. Боротьба з лісовими браконьєрами. Вознесенська прокуратура повідомила про підозру 3 мешканцям району, які займалися незаконною порубкою деревини. Це вже призвело до збитків державі та екології на суму в понад 1 мільйон гривень. Яке покарання очікує фігурантів, з'ясовували наші кореспонденти. Затримали лісових браконьєрів. За процесуального керівництва Вознесенської окружної прокуратури повідомлено про підозру 3 мешканцям району віком від 21 до 38 років. З грудня 2023 по березень 2024 вони здійснювали незаконну вирубку дерев. Зрубані дерева вони транспортували на автомобілі до місця зберігання. Заздалегідь вони орендували приміщення бази у місті Вознесенськ для того, щоб у подальшому продавати деревину місцевим жителям. Оголошення про продаж саме з фотографіями зрубаної деревини вони розміщували у Фейсбуці. За попередніми висновками Держекоінспекції, в результаті незаконних рубок дерев екології завдано збитків на суму понад 1 мільйон гривень. Зловмисники були затримані наприкінці березня під час чергової порубки дерев в одній із лісосмуг Братської ОТГ. На даний час одному з фігурантів судом обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад 200 тисяч гривень, іншим двом – домашній арешт. На місці затримання правоохоронці вилучили всі необхідні докази – бензопили, фрагменти деревини та транспортний засіб фігурантів справи. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Служба безпеки України затримала військовослужбовця ЗСУ, який коригував ракетні удари РФ по позиціях Сил оборони на Донеччині. Ворожим агентом виявився контрактник однієї з бригад на Сході, повідомили в СБУ. Зловмисник передавав російській спецслужбі координати позицій та військових фортифікацій. Аби приховати свою діяльність, він співпрацював з ФСБ через свого батька, який нині живе в Росії. Під час обшуку в затриманого виявлено мобільний телефон, який він використовував для фіксації позицій та озброєння ЗСУ. Наразі фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» 2 родинам загиблих захисників з Миколаївщини. Про це йдеться на сайті Офісу президента. Найвищу державну відзнаку отримала сім'я пілота, полковника Владислава Рикова. Його удостоєно звання Героя України посмертно.
Від початку Великої війни він здійснив 385 бойових вильотів і знищив понад 165 одиниць ворожої техніки. Льотчик загинув цьогоріч у лютому на Донеччині під час виконання бойової задачі. Також золоту зірку передали родині полеглого командира механізованої роти – капітана Богдана Калагурського. Він брав участь у захисті України від початку повномасштабної війни. У серпні 2022 року офіцер віддав своє життя, стримуючи ворожий штурм на Миколаївщині. Вічна слава українським героям! Десантники Миколаївської 79-ї бригади зупинили наступ росіян в районі Новомихайлівки. Напередодні окупанти знову пішли на штурм населеного пункту. В атаку рушили одразу 6 одиниць ворожої техніки. Як повідомили в прес-службі бригади, 3 танки і 3 бронемашини разом з піхотою були знищені на підступах. Ще 3 окупантів потрапили в полон. У Миколаєві вже завершився опалювальний сезон. Він пройшов значно краще за попередній, повідомив директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. За його словами, були лише незначні пориви. У 90% випадків їх причиною стала погана підготовка ОСББ та керуючих компаній до опалювального сезону. Детальніше про це дивіться за мить. Опалювальний сезон 2023-2024 у Миколаєві завершено. За словами директора Миколаївоблтеплоенерго Миколи Логвінова, завдяки врахуванню усіх викликів та труднощів, з якими підприємство зіштовхнулося у минулі роки, цей сезон пройшов значно краще за попередній. Ми пройшли нормально, пройшли ремонтний сезон. Завдяки донорам ми отримали велику кількість генераторів, всі великі котельні, та всі великі і маленькі котельні облтеплоенерго забезпечені автономними джерелами електропостачання. Паралельно всі плани, які у нас були по ремонтам, заміні мереж, були виконані. Тому, в принципі, опалювальний сезон облтеплоенерго пройшло без аварійних ситуацій. Були лише незначні пориви, які пов'язані зі зношеністю трубопроводів, однак їх швидко усували. А вже у міжсезоння на мережах будуть проведені ремонтні роботи, аби в подальшому уникнути повторення таких ситуацій. Чи не найбільшою проблемою була слабка підготовка ОСББ та керуючих компаній до опалювального сезону. Саме це стало причиною близько 90% поривів. Ми зараз, у цьому році, не чекаючи кінця опалювального сезону, ми розіслали всім ОСМД, керуючим компаніям приписи. Що треба робити? І мешканці міста повинні зрозуміти, що це їх обов'язок, керуючи компанію СМД, готувати внутрішньобудинкову мережу до опалювального сезону. Ці гроші у них є в тарифі. Це перше. І по-друге, це не ми придумали, це не хотілка теплопостачальних організацій. Це прописано в інструкціях чітко. І за срив опалювального сезону відповідає як підприємство, так і керуюча компанія або СМД, та інша форма керування. Це важливо. Якщо будинок буде правильно підготовлений до опалювального сезону, то він, по-перше, люди отримують якісну послугу, по-друге, не буде перетопів або недотопів, тобто буде розподілено тепло будинку максимально ефективно. І по-третє, тариф буде, не тариф, а плата за квадратний метр буде менша. Підготовка до опалювального сезону – це відповідальність не лише теплопостачальної компанії, а комплексна робота усіх містян, каже Микола Логвінов. Ба більше, протягом попереднього сезону підприємство регулярно фіксувало випадки зливу води з систем. У нас були проблеми з керуючою компанією, з той же МДЛ. У них пройшов порив будинку, вони нікому нічого не сказали, перекрились. Люди, наші люди шукають втрати, не можуть знайти. Потім нікому нічого не сказали, відкрилися. Якщо це зробив один будинок, це не так страшно. А якщо це зробив 3-4 будинки, то така котельня, як ця, вона не співає підпитувати. Водночас Миколаївоблтеплоенерго працює над тим, щоб розширювати та модернізувати свої потужності. У перспективі підприємство планує встановити та задіяти ще й когенераційні установки. На потязі місяця буде, ви побачите, ми об'явимо ще один тендер на суму 40-45 мільйонів гривень на виконання робіт по монтажу когенераційних установок. Ми плануємо, щоб до наступного опалювального сезону ці машини підуть в роботу. Це дозволить, ще раз повторюю, отримувати електричну енергію свою і паралельно отримати частину теплової енергії. По цьому шляху ми будемо йти. І один з напрямків розвитку підприємства – це будівництво когенераційних установок та отримання своїх джерел електричної енергії. Також в планах Миколаївоблтеплоенерго встановити зарядні станції для електроавтомобілів. Це не лише дасть можливість підприємству отримати прибуток, а й допоможе запровадити сучасні європейські енергетичні практики. Катерина Руптаж, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. У Києві завершився об'єднаний чемпіонат України з фехтування. У командному турнірі шаблістів тріумфували миколаївці. Наша збірна у складі Юрія Цапа, Богдана Буговіна, Данила Скорохода і В'ячеслава Дзюби спочатку здолали збірну Київщини, а потім перемогли команду з Черкас. У фіналі фехтували зі збірною «Київ-1». Після непростого поєдинку верх взяли миколаївці, повідомляє Федерація фехтування України. Таким чином миколаївські шаблісти завоювали 5 нагород, а саме командне золото, срібло Анастасії Єрофеєнко в рапірі, Юрія Цапа у шаблі, а ще друге командне місце рапіристок і загальна бронза у чоловічій рапірі. Новини культури. Миколаїв отримав власну книгу-мандрівку. Відомий просвітницький проєкт у рамках свого всеукраїнського туру презентував абетку, присвячену історії та культурі нашого міста. А також анімаційний фільм, озвучений голосом публіциста Віталія Капранова. Докладніше про роботу над книгою розкаже Сергій Лисюк. Книга-мандрівка «Миколаїв» – частина великого просвітницького проєкту, котрий оповідає громадянам про історію та культурне життя міст з різних куточків України. Наразі подібні книги вже мають Харків, Чернігів, Запоріжжя, Київ та Суми. Наступна зупинка – Миколаїв. Я сподіваюся, що цих книжок буде в майбутньому і більше, і це буде не лише про великі міста або про обласні центри. Я мрію робити і про маленькі містечка і селища, тому що вони того варті. І сподіваюся, що воно знайде відгук у читачів. Люди цікавляться все більше своєю історією, своїми містами. І саме на це націлений цей проєкт. Автори проєкту відповідально підійшли до підготовки книги «Мандрівки про Миколаїв», яка тривала 5 місяців. Найбільше часу забрав саме процес збору фактів про місто-герой. У нас є таке поняття, як баланс об'єктів. Тобто ми намагалися, щоб були різні сфери життя міста, пов'язані там не лише, наприклад, архітектурні пам'ятки або там люди, а щоб це було різне. Збирали. Потім в нас, оскільки концепт абетки, то в нас є 33 факти, 33 літери, і на кожну літеру треба знайти слово. І тут це і складно, і просто, тому що складність в чому? Що на одну літеру може бути там 5 топових об'єктів, а на іншу літеру, наприклад, ні. Кожну книгу-мандрівку супроводжує короткометражний анімаційний фільм, розрахований як на дитячу, так і на дорослу аудиторію. Головного героя мультфільму про Миколаїв озвучив відомий український публіцист Віталій Капранов. Гей, всі, хто гарно поводився! Капітан Миколай запрошує у круїз до міста корабелів. Ми намагалися взяти з кожного міста саме тих людей, які мають відношення до цього міста. І коли ми думали про Миколаїв, якось відразу спала згадка про братів Капранових. І ми з ними теж колеги, в них теж є ютуб-канал. І вони так, можна сказати, на свіжин співпадає. І їм дуже сподобався цей проєкт, вони відразу погодились. І якось він дуже легко пройшов, і їх оця експертність. І ми всі зараз називаємо, що Миколаїв – це місто корабелів. А нас хтось навіть сьогодні запитав, а чого ви кажете корабелів, а не кораблів? І ми кажемо, не знаємо, так брати Капранова нас навчили, це так романтично. Презентація абетки доводить, що Миколаїв – культурне місто з багатою історією, яку треба розказати не лише Україні, але й світові, вважає міський голова Олександр Сінкевич. Миколаїв це заслужив, миколаївці заслужили про те, щоб про них писали книжки, і, власне, наша назва «Південна фортеця», вона заслуга миколаївців. Сподіваюся, що продовження цього проєкту буде також зроблено, і ми розкриємо щось більше про Миколаїв, а також ця книга буде випущена і іншими умовами, щоб за кордоном також знали про наше славетне місто Миколаїв, про яке є що розказати. Придбати друковану версію миколаївської книги-мандрівки читачі зможуть в книгарнях міста. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март. Наостанок про погоду у п'ятницю 5 квітня. Похмура погода буде триматися у Миколаєві не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 70%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.